Всім привіт, з вами Данило Нуар. Вже менше ніж за одну добу на французькому каналі Гуллі вийде фінальний 39-й епізод мультсеріалу «Зак Шторм». І в честь цієї події я вирішив вам розповісти про історію цього мультсеріалу. Отож, перед нами часовий портал. Поїхали! В далекому-далекому, у 2007 році, компанія Man of Action Studios, що розроблює мультсеріал «Бен 10», зрозуміла, що на одному мультсеріалі вони не вийдуть, і вирішила почати розробку нового мультсеріалу «Seven Seas». Одразу у вас виникає питання, до чого тут це? А річ у тому, що саме «Seven Seas» є початковою версією «Зака Шторма». До речі, назва «Seven Seas» зберіглася в мультсеріалі і досі. Якщо це українська версія, то «Сімка», бо імена героїв починаються на «К». У нас усіх імена на букву «К». Крогар, Карамба, Кловіс, Кріста, Калабрас, Корабель і... Зак. Не на букву «К». Не підходить. Капітан починається на «К». Капітан, що думаєш про «Сімка»? «Сімка»? Так і буде! Сім морів чекають на нас! Продовжуємо. Початковий синопсис практично нічим не відрізняється від нинішнього. Зі статті на ManofAction.tv. Man of Action Studios, творці мультсеріалу «Бен 10» на Cartoon Network, з гордістю оголошують про запуск спільного виробництва з SMK Animation Studios. «The Seven Seas» – високоенергійний екшен та пригодницький мультсеріал про пригоди у таємничому та непередбачуваному Бермудському трикутнику, де група героїв воює з прибульцями, монстрами, злими геніями, а також вони намагаються розгадати загадки меча, що вміє розмовляти, і у підсумку вони знайдуть свій шлях додому. Правда, схоже на сюжет, який є зараз. Але ж давайте поринемо у цей світ глибше. Дивимось синопсис та концепт арти. За шкалу здивування візьмемо рожеві трусики Крогера. Молодий мрійник Уіл Гембл необережно пробуджує Калабрас, древній зачарований меч, і йде за його загадками, щоб розкопати хаос. Чудовий високий корабель, похований під його будиночком на дереві. Під час втечі від безжального магната Кастера Крауна на Уїл та його сестра Сісі на борту хаос попливли через прокляті води у дивний архіпелаг Бермудського трикутника, тільки щоб виявити, що там немає ніякого виходу, крім як приступити до пригод усього життя. Ну а тепер займаємо найзручніші місця, заварюємо чай і дивимося трейлер «Зака Шторма», ой, що це я, «Seven Seas», з далеких-далеких часів, коли Зак був Уїлом, а Сісі була його сестрою. Отже, «L'Exclusif» by Даніель Шевченко. Turn the tide and X marks the spot.
gonna need a bigger sword! Головні герої – Уілл Гембл та його сестра Сісі Гембл. Крогер – це риба, а Калабрас – красивий древній меч. Карамба – монстр, схожий на Морлока. Кловіс і Клосі – схоже, що малі брати сестра Уілла та Сісі. Цей трейлер вийшов десь у 2010-2011 році. Жадібні студії, побачивши це неподобство, відразу почали каструвати сюжет, бо подумали, що цей сюжет занадто складний для дітей. І тут понеслося. На дворі 2012 рік. Змінився костюм головного героя та його ім'я. Саме з цього проміжку часу Зак стає Заком. З'являється Золотокіст, Кастер Краун і Клосі зникають, змінюється Карамба і Крогер. На жаль, цей період тривав недовго, тому матеріалу у нас досить мало. Вже 2013 рік. Студії знову забракували концепти, почалася розробка нового. Вони вирішують, що треба зробити Зака більш моднішим і сучаснішим, а Сісі перетворити у рибу-атлантку та позбавити звання сестри Зака. Під кінець року вже з'являються нові концепт-арти. Мультсеріал, що досі називається Seven Seas. Тотально переписується весь сюжет і сценарій. Під кінець року з'являються перші концепт-арти локацій. У 2014-му почалась робота над персонажами мультсеріалу. Крогер стає вікінгом велетнем, Сісі безповоротно стає атланткою, Кловіс – привидом, а Карамба – роботом. Починаються роботи над концептом корабля та персонажів. Зак практично не змінюється, Сісі трішки, а Карамба кардинально. З'являється поняття «сіми морів» Бермудського трикутнику. Концепт успішно затверджено. Почались детальні роботи над сюжетом. Вже на початку 2015 року з'являються перші деталі концепт-арти з будинком Зака. Наприкінці 2015 року кардинально змінюється логотип та назва мультсеріалу. Мультсеріал починає зватись «Зак Шторм Суперпірат». Змінюється логотип, ось його перша варіація, ось його друга варіація і ось третя варіація, яку ми зараз можемо спостерігати. Мультсеріал починає з'являтися на виставках ліцензіатів. Згодом з'являється перший трейлер. Вихід мультсеріалу дещо затягується. І ось 2 вересня 2016 року перша серія мультсеріалу «Зак Шторм» виходить у Франції. Далі будуть виходити нові епізоди і мультсеріал почне показуватись у інших країнах. Але це вже інша історія. Постскриптум. Мультсеріал спіткала така ж доля, що й «Леді Баг», де був повністю переписаний оригінальний сюжет. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Над мультсеріалом працювало дуже багато людей із різних країн та студій. Наразі мультсеріал розроблюють одночасно у Франції, Південній Кореї та Індонезії. Дякую за вашу увагу. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Сподіваюсь, це відео було дуже цікаве для вас. Па-па!